Опалювальний сезон на Закарпатті розпочато, однак наразі обігрівається тільки Рахівщина та Волуваччина. Інші котельні запустять, коли термометри покажуть позначку 8 градусів. А в цілому до запуску готові усі котельні соціальної сфери. Про це днями заявили в обласній адміністрації. Підготовлено 1343 котельні. Також було відремонтовано на протязі підготовки до опалювального сезону 32 котельні реконструйовано, а також закуплено 6 котлів на альтернативних видах палива. Щодо забезпечення котелень, які працюють на твердому паливі, то у нас на сьогоднішній день придбано 11 тисяч тонн вугілля. Це котельні, це 20% котельень від загальної кількості працюють на твердому паливі. Продовжують в області роботу із енергозберігаючих заходів. Так, цьогоріч передбачено кошти у сумі більше 3 мільйонів для реконструкції котелень та укріплення фасадів в освітніх закладах області. У нас 18 інвестиційних проєктів в цьому році реалізуються, тобто вони вже завершальній стадії. І по цих інвестиційних проєктах у нас передбачено фінансування біля 24,5 мільйонів гривень. Щодо цих коштів, це були кошти виділені для Бергівського, Міжгірського, Мукачівського, а також Пузького районів. По динаміці споживання природного газу з того часу, відколи область перейшла на централізоване теплопостачання, автономне теплопостачання, то у нас скоротилося споживання газу. Наприклад, беремо 2011 рік, це 686 мільйонів кубічних метрів. Окрім того, жителі області самі охоче утеплюють своє помешкання. Так, до прикладу, програмою «Теплий кредит» скористалося майже 8 тисяч родин. Що стосується цьогорічних цін на газ та електропостачання, наразі невідомо, чи вони зростатимуть. Однак зекономити можна, зокрема, це стосується негазифікованих багатоповерхівок. З приводу отримання акту з підтвердження відсутності газифікації та централізованого теплопостачання, але мова йде виключно про багатоквартирні будинки, більше 4 квартир і більше. І тоді вони мають дійсно право на пільговий тариф під час осінньо-зимового періоду розраховуватися за пільговим тарифом. Зі слів директора житлово-комунального господарства, готові до зими і дорожники. Засобів для підсипки доріг достатньо. Користуючись нагодою, доповідачі наголосили, для Закарпаття в ОБТІ подбали про безпеку у власному помешканні під час запуску опалення. Адже випадки пожеж у зв'язку з несправністю обігрівачів чи то необережним поводженням непоодинокі.